J.Lo – Love and Glamour. Парфумована вода, спрей. Розкішний, іскристий, квітковий аромат для сучасних жінок. Передає характер, ефектність і красу Дженніфер Лопес. Іскристий, покусливий і виразний. Верхні ноти гуави і нектарину. Серцеві ноти орхідеї, водної лілії, базові ноти сандалового дерева і мускусу. Шукайте на beautyberinette.com – ваша перша адреса краси.